8:30 на годиннику в ефірі ЮА «Поділля». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. З'явилися результати флешмобу «Поверніть гроші громад». Перші 10% коштів надійшли на рахунки місцевих ОТГ. Про це розповіла координаторка проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. Нагадаю, флешмоб «Поверніть гроші громад» запустили з вимогою розблокувати виплати 10 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток. Щоб долучитись до акції, треба записати коротке відео на фоні об'єктів інфраструктури, для ремонту та реконструкції яких мають бути спрямовані кошти, розказати перед історією проєкту та звернутися до влади з проханням розблокувати його фінансування. Запустити це відео на вашій сторінці у Facebook з хештегом «Поверніть гроші громад». Анна Сіра розповідає, будівництва і ремонту амбулаторій, садочків, шкіл, парків, доріг найближчим часом не буде. Офіс президента України, попри передбачені держбюджетом 2019 10 мільярдів гривень на програми соціально-економічного розвитку громад, вирішив не виділяти. 4 нових тролейбуси привезли до Хмельницького. Ще один прибуде найближчим часом. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, нові тролейбуси на вулиці міста вийдуть за 2 тижні. Віктор Паламарчук додає, у жовтні до обласного центру транспортують ще 5 тролейбусів. Також автопарк підприємства «Електротранс» поповниться 10 новими автобусами. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей, з них 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 50 грам, найменша – 2 кг 50 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 8 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 74 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. Велозаїзд «Вершина свободи» вперше відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8 вересня. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, взяти участь у змаганнях може будь-хто. Потрібно заповнити реєстраційну анкету онлайн та пред'явити довідку про стан здоров'я. Буде задіяна вулиця Свободи і буде визначатися найкращий переможець серед велосипедистів та серед бігунів. Перегони серед велосипедистів, які будуть розділені на велосипеди шосейні, та маунтенбайк та інші. Відповідно, окремо жінки, окремо чоловіки. А також пробіг серед чоловіків та жінок. Дистанція невелика, це дистанція всього 500 метрів. Під час заходу заплановано дитячі велозаїзди, додає Наталя Томусяк. Заплановано ще проведення дитячих велозаїздів та забігів. Діти віком від 7 до 13 років можуть прийняти участь в них. Крім того, на майданчику перед спортивним комплексом СВ будуть відбуватися спортивні розваги, конкурси, де діти, навіть найменші, можуть прийти, спробувати та отримати подарунки від наших співорганізаторів. Це будуть і солодка вата, і попкорн, і ще й морозиво. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!